Что это за хозяйствование, когда у нас такого, безлад? Какую мы идем в Европу, если вернулись к тазикам мыть посуду? Жители Вільного жаліються. У половини села немає води. І така ситуація тут ще з березня. Без технічної і пані Надія. Вона проживає зі своєю 95-річною матір'ю. Наші вулиці на горі. І от к нам вода це не доходить. У нас навіть крани тепер поржавіли. Аби отримати хоч якусь питну, жінка їздить на велосипеді з ведрами до найближчого колодязя, що за декілька вулиць від її будинку. А в душ, щоб повезти, мені потрібно 4 відра води привезти з цього колодця, глибиною взагалі непонятно якою. Поэтому очень трудно сейчас без воды. Я вообще молчу про одежду постирать, допустим, собаку напоить. Это вообще просто капец какой-то. Інші жителі села кажуть, хоч крани сухі, але рахунки за воду приходять регулярно. Проте, як виявилося, платять не за питну, а за повітря, наголошують місцеві. Кожен місяць платимо. І ось ж відкриваємо щочек, щоб перевірити воду. А воздух то накачує. Цього місяця я заплатила 20 кубів за воздух один. Аби розв'язати проблему, жителі збирали підписи та двічі відправляли скарги до селищної ради та до комунального підприємства. Було дві скарги з 40 підписами. Мені було відмовлено в реєстрації, в консультації, в якійсь пораді. Мене взагалі отуда виставили з погрозами перестати все це робити і сидіти вдома. І в такому руслі це все було. Проте жителі села не опускають руки. Тож ми разом з ними поїхали до Губинихи, де працює селищна рада. Люди вимагають відповідей від голови. Ми з Вільного приїхали по поводу нашого селищної ради і нашого села. Ми хочемо добиватися, щоб у нас був порядок в селі. Ніхто на це не звертає уваги. Проте на робочому місці селищного голову не застали. Тільки одного з його заступників. На тих вулицях, де води немає. І там хтось бачив ремонтні бригади вільним потрас? Ні. Заступник сказав, що про проблему він чує вперше, але пообіцяв її розв'язати. Ми зв'яжемось з Ліною Вікторівною, з якимось вже, напевно, алгоритмом, як ми це бачимо. Почуємо те, що там хочуть побачити інші мешканці. Також цього разу у селищній раді все ж зареєстрували скаргу. Після селищної ради разом з жителями вирушаємо до комунального підприємства «Господар». Саме воно відповідальне за надання водопостачання до села Вільне. Село Вільне. Засохло. Да. Не в курсі, ви можете мені цього не розказувати, що воно засохло. А причина? Фахівець пояснив, що у селі немає води з декількох причин. Найголовніше з них – відключення світла та відсутність палива для генераторів, за допомогою яких насоси качають воду. Будемо перекривати, щоб можна було хоча б башню, хоч якусь наповнення. Непонятно. Спеціалісти працюють, що буде. Але це не все. Існує ще одна проблема, зазначає фахівець. Наголошує, люди незаконно врізаються в труби для поливу городу. Включають воду, а найбільша проблема – це те, що поливається. Набирають люди, в кого є, появляється вода, вони зразу набирають собі про запас, а наверх ж вода не йде, то що їй не вистачає. Тож, аби вирішити цю проблему, працівники підприємства разом з жителями села Вільне зібрали ініціативну групу. Так виявлятимуть людей, які врізалися у трубу. Надалі їхні дані передаватимуть відповідним органам. Данію Ніколаєнко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».